тижня професій у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського кожен зможе відчути будь-яку професію на дотик, пройти тренінги та майстер-класи під керівництвом кращих студентів та провідник-викладачів в унікальному форматі «Спробуй сам». Захід розпочався 24 жовтня. Вхід вільний. Цієї п'ятниці, 27 жовтня, вибухові хлопці з групи «Кімната Гретхен» будуть дивувати публіку своїми музичними експериментами. З альтернативного пост-гранжу в інді-електроніку або поп-джаз. Їх треки звучать в хайпових молодіжних телесеріалах, а також за кадром українського арт-хауса. Таке потрібно почути наживо. Початок о 20:00, вхід вільний. А вже в суботу з 11 до 18 святкуємо Міжнародний день бабусь і дідусів з фабрикою «Ренесанс». Усім бабусям і дідусям з онуками подарунок від меблевої фабрики і частування від торгової марки «Аміна». Прикрашає свято виставка картин від художника Влада Гур'єва «Квіти Ренесансу». Захід відбудеться за адресою проспект Героїв України, 9, фірмовий салон меблевої фабрики «Ренесанс». Усіх шанувальників краси живого звуку організатори запрошують на обласний конкурс оркестру «Звуки чарівні». Захід відбудеться у суботу 28 жовтня в будинку культури «Молодіжному» з 11 до 14 години. Вхід вільний. 50 років тролейбусного руху продовжують відзначати у суботу. Цьому ювілею буде присвячений парад тролейбусів. Рух колони розпочнеться з депо о 12:30 по проспекту Центральному до готелю «Турист». Далі через вулицю Садову вийде на Велику Морську. Після заходу усі бажаючі зможуть проїхатись першими миколаївськими маршрутами. Командні кросфіт-змагання. Організатори запрошують подивитися, яких результатів досягли звичайні люди без професійної підготовки, які почали займатися кросфітом з нуля. Початок змагань о 15:00 за адресою проспект Центральний, 1А, зупинка «Надія». Вхід вільний. Адміністрація дитячого містечка Казка запрошує всіх жителів і гостей Миколаєва у суботу 28 жовтня на святкування Дня всіх святих. Гостей дитячого містечка в цей день чекають конкурс на найкращу роботу з гарбуза, конкурс на кращий карнавальний костюм, а також веселі ігри, танці і казкові фаєр-шоу. Початок о 17 годині, вхід вільний. Один раз на рік, 31 жовтня вночі, привид театру виходить зі своєї схованки і вільно пересувається по приміщенню, насолоджуючись його атмосферою, красою і затишком. Не бійтеся його, почуйте його. Він поведе за собою по найвіддаленіших закутках старовинної будівлі, відкриє таємниці, приховані від цікавих очей. Але тільки в цю ніч і тільки за умови дотримання дрес-коду, святкові костюми і вечірні вбрання. Містерія розпочнеться у російському драмтеатрі о 21 годині. Встигніть придбати квитки.